Усім глядачам мої вітання. Підводимо риску під подіями вівторка. Зокрема, для вас маємо такі новини. У Вінниці найкомфортніше торгувати. На Сході знову неспокійно. Через АТО українцям не до роботи. Ринки «Центральний» та «Урожай» визнали найкращими в Україні. За результатами щорічного конкурсу огляду «Укрспоживспілки» Вінниця розділила першість із Сумами. Ми обійшли такі міста, як Харків та Дніпропетровськ. До уваги журі брали кількість інвестицій у благоустрій та модернізацію, умови для продавців і покупців, кількість місць, наданих вітчизняним виробникам. Відповідність усім цим критеріям перевіряла і наша Оксана Святенко. Розсада сьогодні чи не найпопулярніший на ринку товар. Олена Кліченко про неї знає все. Вирощує вже майже 20 років. Каже, справа до душі, мабуть, тому і гарно виходить. Ми займаємося цим, це в нас гарно виходить. У вас інша справа гарно виходить. Повинен в нашій країні кожен займатися своєю справою. І все тоді буде добре. Продавати вирощену власноруч городину вже не перший рік пані Олена приходить на центральний ринок. Відмічає, за останні декілька сезонів умови для роботи значно покращились. Дуже гарно нам працюється, умови чудові, прилавки нам гарні зробили, гарний павільйон. У нас приємні ціни, це павільйон для виробника. Тут всі стоять безкоштовно, ми гарно тут працюємо, дякуємо адміністрації за предоставлені нам місця. Аби сьогодні чути слова вдячності, вкладено чимало сил та праці, каже директор об'єднання вінницьких ринків Володимир Іжевський. А ще часу – більше 15 років. Зміни помітили і на загальноукраїнському рівні. Вже другий рік поспіль центральний ринок та урожай визнають найкращими в Україні. Уже багато років ми в розвиток матеріально-технічної бази наших ринків вкладаємо не менше 1,5-2 мільйона гривень щорічно. Дуже багато ми працювали над організаційними питаннями, дуже багато працювали над тим, щоб люди відчули, що ринок – це їхнє місце роботи постійне. У нас кожен день на ринку працює майже біля 3 тисяч чоловік. Комфорт для продавців та покупців і благоустрій – це далеко не всі критерії, за якими оцінювали роботу вінницьких ринків. Один із визначальних – добросовісна сплата податків. Місяць ми не менше 1 мільйона гривень платимо до бюджету, при цьому люди, всі наші працюючі, мають достойну зарплату, мають можливість оздоровлюватись в санаторіях, їхні діти мають можливість безплатно кожен сезон відпочивати у таборах. Та, на жаль, не всі ринки, а їх у Вінниці 12, можуть похвалитись такими досягненнями, кажуть в департаменті адміністративних послуг. Уже десятиліття міська влада намагається навести лад у сфері торгівлі. До адміністрації ринків висувають однакові вимоги, та не всі їх чують. Пам'ятаємо, як в центральний той же самий ринок був заставлений ракушками, до нього не можна було не пройти, не проїхати. Ми чудово пам'ятаємо, що на території не була зроблена ні зліньова каналізація, не було зроблено благоустрій, були ями і вода стояла. Сьогодні поступово стоїть тротуарна плитка, сьогодні поступово вже поновлені торгівельні місця. Звичайно, це зробили підприємці, звичайно, ну, спільно з адміністрацією. І я розумію, що значить, у них є відповідний між собою діалог. Позитивний діалог, який якраз і дає цю позитивну динаміку. Зміни на краще помічають і постійні відвідувачі базарів. Дуже багато продають домашньої продукції. В будь-яку погоду тут сонячно, ну, як тут закрито, не йде на голову дощ, в сонце затінок. Продавці привітні, мені подобається цей ринок, я тут часто купляю. Взагалі-то краще стало, тому що більше товару стало. Єдине, що бентежить, це ціни. А так ринки, да, дійсно, вони стали більш обладнані і зручніші. Дійсно, це так. Тим часом адміністрація ринків «Центральний» та «Урожай» виношує нові ідеї, як догоджати покупцям. Базари планують перетворити у торгово-сервісні комплекси та запровадити інтернет-продажі. Оксана Святенко, Володимир Гірявенко, телеканал «Віта». І до виборчої теми. Більше 9,5 мільйонів українців довірили майбутнє держави Петру Порошенку. На даний момент ЦВК опрацювали 97% бюлетенів. За Петром Олексійовичем – 54,5%. На другому місці – Леді Ю, у неї майже 13% голосів. Окрім результатів голосування, увага країни таки прикута до подій на Буремному Сході. Антитерористична операція від учора розгорнулася з іще більшою силою. В результаті у Донецьку загинули 40
чоловік. Про це заявив мер міста Олександр Лук'янченко. Серед них двоє мирних жителів. В свою чергу міністр внутрішніх справ Арсен Аваков повідомив, загиблих серед українських силовиків немає. Ну, а віце-прем'єр-міністр Віталій Ярема на сьогоднішньому ранковому засіданні Кабміну наголосив, антитерористична операція на сході України проводитиметься до повного знищення всіх бойовиків-сепаратистів. Через такі новини не до роботи. 72% офісних працівників не можуть зосередитись на своїх професійних обов'язках через те, що постійно слідкують за подіями в Україні. Страх звільнення мотивує лише 4% працюючих. Ось такі результати соцдосліджень. Кожен десятий через останні події в країні та економічну нестабільність уже втратив роботу. Тривожиться з приводу подій в державі приблизно порівну, як мешканці Сходу, так і Заходу. Найменше переживають працівники агросфери та галузі інформаційних технологій, найбільше – медики і будівельники. Вінниччина, так і вінничани знову збирають гроші воякам, що на Сході проводять антитерористичну операцію, зокрема для 95-ї Житомирської аеромобільної бригади. Цим займається громадська організація під назвою «Бідняшка». Її організатори хочуть придбати для армії прилад нічного бачення. Він коштує 16 тисяч гривень. Кажуть, якщо кожен кине хоча б 98 копійок, то назбирають потрібну суму. Долучитися до ініціативи «Бідняшки» може кожен бажаючий. Такі, знаєте, раби, яких можна попирати. Ми самі скинулися, розмістили у нас в клубі інформацію про те, що потрібно допомогти. Ось, і якби почали до нас долучатись люди. Ми збираємо в ідеалі на тепловізор, який коштує близько 60 тисяч гривень. Але ну, це дуже велика сума, і ну, якби, то ми спитали, що можна, наприклад, дешевше. То є там один прилад нічного бачення серії «Діполь». Він теж хороший, але ну, якби, не такий, як тепловізор. Тому він коштує тільки 16 тисяч. На даний момент ми вже зібрали 2800 гривень. І сьогодні вночі вже перерахувала цю суму, бо ну, якби, там час йде вже трошки по-іншому. Далі поговоримо на такі теми. За чесні новини доведеться платити. Обережно, гризуни. Вінниця таки має талант. Телебачення без підпорядкування. Українська влада вкотре намагається створити незалежне суспільне мовлення. Вже й закон про створення громадського прийняли, і механізм реалізації розробляють. Чи бути в Україні громадському ТВ, з'ясовувала Тетяна Орлова. Нардепи обіцяють українцям по-справжньому незалежні ЗМІ. ВО президента України Олександр Турчинов підписав закон про створення суспільного телебачення та радіомовлення. Останні планують організувати на базі національних та обласних теле- і радіокомпаній. Працівники Вінницької обласної ТРК збентежені. Кажуть, даний закон не дає чіткого механізму переформатування їхньої структури. Все поки що обмежується інформацією про те, що нас скоротять, до 30-40 осіб скоротять мовлення, все заберуть, зроблять нас підрозділом національного телеканалу УТ-1, або корпунктом, або ще чимось, або залишать все так, як є. В Нацраді погоджуються, працювати є над чим. Це і зміна ліцензій, і наповнення ефіру, і фінансування. За новим законом грошових надходжень від реклами не буде, а це левова частка прибутків. За суспільне чесне мовлення мають платити самі українці. Простіше всього, напевно, в цій ситуації дати зараз, там, мовно кажучи, на кожний телеприймач якусь певну суму на рік. Ну, так, власне, як у всьому світі. Чи зрозуміють от сьогодні люди? Я не впевнений, що так. Я не знаю. Я не могу вам ответить на вопрос, готова ли я платить. Возможно, может быть, если это действительно честный канал, возможно, я готова, может, какую-то часть своих денег отдавать действительно на поддержку именно этого честного канала. Я згоден і при умові, що буде хоч якась форма контролю зі сторони громадськості. Не просто гроші збирати, і це буде прикладом того, що це громадське. Ні. Я дуже далекий від тієї думки, що може бути незалежне абсолютно у нас телебачення, чи взагалі якісь інформаційні програми від державної влади, будемо казати так. Сумніваються у повній незалежності суспільного мовлення і деякі журналісти. Кажуть, найближчі 4 роки так званого перехідного періоду спонсором громадського телебачення все одно буде держбюджет. Крім того, майно громадських телерадіокомпаній належатиме державі. Це моя особиста думка. Прикро буде, якщо
під цією ситуацією просто-напросто відбудеться банальна приватизація каналів, ресурсу всього. Прикро. Ну, закон є, його треба виконувати. За новим законом, можновладці та олігархи не зможуть втручатись в редакційну політику суспільного мовлення, кажуть у Нацраді. Цей орган і буде затверджувати претендентів у Наглядову раду громадського мовлення. Законом передбачено 17 кандидатур, 3 від Кабміну та 14 представників громадськості. Там немає якихось таких, знаєте, високорейтингових фільмів, а люди дивляться. І не просто дивляться, це, скажімо, завжди канали, які практично... Ну, десь в 2-2,5 рази рейтинговіше від найближчих переслідувачів за рейтинговими показниками. Чому? Тому що вони показують те, що важливо людям. Це не перша спроба влади створити суспільне мовлення. Попередні успіхом не увінчались. Закон 97-го року так і не запрацював. Тим часом в Україні з ініціативи журналістів та громадських організацій вже з'являється медіа, що фінансується людьми та не залежить від державних структур. Тетяна Орлова, Олександр Малий, Вадим Інжиєвський, телеканал «Віта». Шкідникам стоп! Вінничани починають завзято боротися із хатньою живністю. Саме в травні, та нагадую про себе найбільше. Дати бій гризунам, тарганам та комахам городяни, звичайно, можуть самотужки. Але щоб результат був 100%-овим, краще звернутися по допомогу до спеціалістів. Вони не приховують секрет свого успіху. Ефект буде тоді, коли дезінфекційні роботи будуть систематичними. Цю тему продовжує Слава Зарубінська. Починаючи з травня, у структурі, що займаються профдезінфекцією, ледь встигають виконувати заявки вінничан. Активно звертаються як пересічні городяни, так і різнопрофільні підприємства. Харчові об'єкти – це магазини, ресторани, склади, поліклініки, аптеки, салони красоти, стоматологія і дитячі садки – це щомісячно обов'язково. Ми проводимо ці роботи. Зараз ця ситуація абсолютно актуальна, коли починають роботи наші літні оздоровчі табори і пришкільні оздоровчі табори. Одною з вимогою початку роботи літнього оздоровчого табора пришкільного, в тому числі, є у них, як на сьогоднішній день, у нас в місті Вінниці 29, і 30-й – це пристанція юних натуралістів. Це є проведення профілактики боротьби з гризунами. Аби ефективно побороти хатню живність, вінничанам радять спочатку звернутися до свого ЖО. Воно, власне, і укладає договір з відповідною структурою на проведення дезінфекційних робіт. Будь-які мешканці також можуть звернутися і старше по будинку до житлово-експлуатаційного підприємства, і житлово-експлуатаційне підприємство вчасно відреагує і замовить цю послугу. Фахівці кажуть, у багатоповерхівках найбільше мешканцям дошкуляють комахи та таргани. Особливо багато їх там, де занадто вологі підвали. Проблема з гризунами більш притаманна приватному сектору, де є присадибне домашнє господарство. Аби убезпечити себе від небажаних наслідків такого сусідства, варто передусім дотримуватися елементарних правил гігієни. Овочі, які не піддаються потім термічній обробці, обов'язково мити, обов'язково обдавати окропом, для того, щоб унеможливити попадання інфекції в організм. За словами санепідеміологів, життєдіяльність мишей та щурів активізується в літній період. Вони є носіями кишкових інфекцій та лептоспірозу. Тож найефективнішим засобом профілактики є систематична дезінфекція. Ростислава Зарубінська, Олег Літвінцев, телеканал «Віта». Вінницьке акробатичне тріо «Зірки над річкою» у фіналі проєкту «Україна має талант». Олександра Малюта, Вероніка Марчука, також Саша Кудельська. Навчаються усі у 32-й школі. Зараз дівчата вже у Києві у тренувальному таборі. Заповзято готуються до вирішального змагання. На галоконцерті 7 червня вони будуть боротися за звання найталановитіших українок. На кону 1 мільйон гривень. Наша Олена Гук сьогодні зустрілася із рідними та друзями маленьких зірок. Вау! Цієї неділі смак перемоги відчули не лише дівчата, а їхні батьки. Одні у глядацькому залі талант-шоу, інші перед телевізорами вдома. Папа Александры говорит, что у меня подошел ком, говорит, и у меня пройшла мужская сліза. Настільки це було трогательно. Бабуся Олександри Малюти нервувала по інший бік екрану. Вона вже 40 років у спорті, а тому добре розуміє усю складність номера. Тож до кінця композиції думала лише про одне.
Главное, чтобы они выстояли. У меня такие чувства были, чтобы они выстояли, чтобы они устояли. А вот все эти танцы, это понятно, что они станцуют, они сделают. А вот когда пирамиды, да, очень переживали, чтобы не свалились. Перед этим конкурсом, который «Украина, мой талант», вот Саша маленькая у нас поломала руку, она на одном из элементов, она просто упала. Вот, значит, с этой высоты упала и сломала руку. Олександра Малюта, Вероніка Марчук та найменша Саша Кудельська. Усі троє з 32-ї школи. Старші дівчата-однокласниці навчаються в 9-му А, менша – в 6-му. Однолітки дівчат та їхні вчителі одностайні. Зіркова хвороба – це не про них. Пам'ятаєте, Тальков ще співав таку пісню «Літать так літать». От це девіз їхнього життя, можна сказати. При цьому вони дійсно дуже гарно навчаються. І з року в рік переходять з похвальними листами. Зараз вони претендують на відзнаку 9 клас. А ще дівчата уміють дружити. Дар'я – подруга найменшої акробатки Саші Кудельської. Пишається, що саме від виступу її товаришки залежить успіх всього тріо. Сьогодні увесь клас вболіває за 12-річну спортсменку. Я дзвонюся з нею майже кожного дня, ми з нею говоримо, і я відправляю до нього завжди смски і телефоную. Всіх телефонів, які тільки є в квартирі. Ми з тобою, Саша! Зараз тріо «Зірки над річкою» у Києві у тренувальному таборі готуються до фіналу. Їхній день розписаний по хвилинах. То хореографія, то тренажерний зал, а ще безліч інтерв'ю. Навіть батькам інколи не встигають зателефонувати. Дуже переживаю, коли дзвониш, вона не бере трубку, бо зайнята постійно інтерв'ю якесь, їх тренують там, не бере трубку, вечором перезванює, втомлена, виснажена, але щаслива. У щільному графіку «Зірки над річкою» все ж таки знайшли час для нашої знімальної групи і телефоном розповіли, роботи багато, але певні, перемога буде за ними. Всего пару дней, даже меньше недели, чтобы подготовить новый номер. И мы хотим, чтобы это было по максимуму сделано хорошо. Мы готовимся ежедневно. У нас будет много новых трюков, то, чего еще зрители не видели. Я очень доверяю своим девочкам, то, что они меня словят. Фінал «Україна має талант» вже найближчої суботи, 31 травня. Цього ж дня відкриють лінії для голосування. А вже за тиждень на гала-концерті вирішиться доля 1 мільйона гривень. Пінченки кажуть, якщо отримають його, обов'язково витратять на ремонт та оновлення спортивного комплексу «Авангард», де й тренуються. Саша, Ніка, просто клас! Ми болеємо всі за вас! Телеканал «Віта» також приєднується і бажає дівчатам успіху, гарного виступу. Ну а глядачам я дякую за увагу, за те, що були з нами. Коли щось пропустили з випуску, шукайте ці новини на сайті, адреса якого зараз на ваших екранах. І нагадую, «Віта» – живий телеканал нашого міста. Щодня о 19-й говоримо лише про актуальне. За мить поговоримо про погоду на день завтрашній. У середу без парасольки ніяк. Цієї середи синоптики прогнозують у Вінниці хмарну з проясненням погоду. Вдень дощ, місцями гроза, поривчастий вітер до 15-20 метрів за секунду південно-східного напрямку. Втім, буде тепло. Вночі 12-17, вдень 23-28, вище нуля.